повезите меня на вокзал. Я не буду присаживаться. Я не поеду. Б'ються, кричать та виходять за межі адекватності. Пасажири маршруток подекуди вражають своєю ексцентричністю та вчинками, які не вписуються ні в які норми. Як наслідок, свідки спантеличені, користувачі мережі гузують, а водії транспортних засобів у стресі. Молодуча, якщо ж ви так її вибрасуєте? Це відео було знято цими вихідними. Жінка на підпитку намагалась проїхатись в маршрутці. Щоправда, за проїзд платити відмовилась. Поводилась агресивно. Водій не витримав. Витягнув п'яного зайця із салону. Подібні випадки не рідкість, розповідають колеги кермувальника. Понажираються, потім починають воду варити. Недавно ще стекло розбили в машині. Да. Ну, в основному в нетрезвому стані заходять і починають свої права качати. Водителі зараз ніхто на них жалується спокійно, а ми куди ми можемо жалуватися? Там багато неадекватних, п'яних много, просто невміняємих много. Неймовірні історії та дотепні відео у мережі викликають сміх далеко не в усіх. У профспілці автомобілістів кажуть, місцеві божевільні та дебошири перевізникам обходяться недешево. Наприклад, кожні новорічні свята на поточний ремонт, там скло, сидіння, якісь поручні, якийсь ліхтар, відправляється до 10-20 автівок 100%. Це близько там тисячі доларів загального збитку від таких речей. Тож у профспілці замислили оснастити кожну маршрутку так званою тривожною кнопкою, яку б натискав водій в разі, якщо якийсь пасажир поводиться неадекватно. За задумом, сигнал одразу передається до патрульної поліції. Місце знаходження автівки визначається автоматично. Втілити задумане планують в вигляді мобільного додатку. Це точно будуть не бюджетні кошти. Є у нас додаток MyPol. Розробники, до речі, з Дніпра. Ми ведемо перемовини із ними. Мені після публікації постів в Фейсбуці написало декілька наших дніпровських розробників. Вони теж готові за власний кошт реалізувати, написати цей додаток. Самі водії на ідею тривожної кнопки реагують по-різному. Когда-то даже и стояли на маршрутках раньше. Да, сейчас все ж оно через интернет и так далее. Все равно, я думаю, будет лучше. Бесполезно, полиция не поможет. Наразі ідея на стадії перемовин, але у профспілці налаштовані довести заплановане до логічного фіналу. Після погодження всіх формальностей, аби поширити додаток на всі маршрутки, знадобиться близько 2 тижнів. Станіслав Борисенко, Микита Березін та Володимир Черенков. Про Дніпро сьогодні.